Пане Андрію Васько, цього разу буде до вас питання. Які, можливо, вже є напрацювання в обласної державної адміністрації, аби та паніка, та, як ми бачили в Ірані, не поширювалася на Львівщині, бо ну, сподіватися лише доводиться на обласну адміністрацію, бо в місті якісь такі досить популістично-рекламаційні для картинки заходи. Є вже якась дорожня карта, подай, як уникнути паніки в регіоні? Звичайно, що дорожня карта є. У нас є визначені лікарні, які будуть займатися лікуванням осіб, яких є підозра на коронавірус. Це є інфекційна обласна лікарня, яка має 300 ліжок потужності для прийому пацієнтів з коронавірусом, яка має можливість надання реанімаційної допомоги, де є ШВЛ-апарати, де зараз будуть закуплені ще додаткова апаратура для дихальної підтримки пацієнтів у важких станах. Аналогічно у нас є визначені і заклади по районах у випадку більшої кількості осіб, які потребують лікування від коронавірусу. І ті заклади будуть задіяні як резервні після того, коли ми заповнимо 300 ліжок інфекційної лікарні, якщо така потреба виникне. А інформація стосовно Немирова, вона правдива? Тобто... Немирів є обсерваційним підрозділом, який буде використаний у випадку повернення на територію Львівської області громадян України організованими групами. Ну, наприклад, з зони ураження з Італії будуть транспортовані наші громадяни, то вони спочатку будуть перебувати 2 тижні. Кажу, якщо такий варіант буде, вони зможуть перебувати в Немирові. Насправді там лікарі доволі спокійні. Ми бачили ці інтерв'ю і коментарі. Вони доволі спокійно кажуть, так, ми готові, якщо буде така потреба, гаразд, ми чекаємо, ми лікарі, на те і є. Ще раз наголосити треба на тому, що насправді лікарі Львівської області повністю готові і спокійно реагують на питання коронавірусу. Він нічим не відрізняється від грипу. Деякі випадки в певних категоріях вікового, старшої групи вікової, і які мають супутні захворювання, трошки важче перебігає. Але в загальному це є концептуально такий самий варіант, як грип. Всім нам потрібно зрозуміти одну річ. Ми всі є в одному човні. І медики, і політики, і пацієнти, і всі. І влада, і не влада. Тобто, чим більше ми будемо гойдати тим човном, тим більше проблеми будемо мати всі разом. Бо питання безпекові, питання інфекційного контролю і питання реагування на епідемії – це є все-таки питання суспільства взагалом. І не тільки влада. Влада сама по собі не справиться з тими питаннями. Кожен, хто тут сидить, кожен, хто нас дивиться, повинен розуміти, що коронавірус не є страшнішим, чим грип. І розшатувати ту ситуацію в тому напрямку немає змісту. У нас є достатня кількість медичних підрозділів, і ми готові лікувати пацієнтів з коронавірусом.